Майже кожен четвертий інфікований коронавірусом в Україні – медик. Ті, хто опинилися на передовій боротьби з пандемією, визнають – масок і костюмів мало, а те, що є – не рятує від зараження. Борис Сачалко поспілкувався із двома зараженими медпрацівниками і розпитав, чи не зникло у них бажання повертатися до роботи після пережитого. Так, пан Борис. Да, здравствуйте. Я лікар-анестезіолог в лікарні швидкої допомоги міста Запоріжжя. Да, я лікар хірургічного відділення центральної міської лікарні. Коли ви відчули перші симптоми? Це було 5 числа. Появилися сильні головні болі, розпираючі болі в носоглотці і різко піднялася температура. Мене положили на спостереження у лікарню. Сталося підйом температури 38,1. З'явилися такі болі у м'язах поміж реберію, велика втомленість. Тобто не слабкість, звичайно, нормально себе відчував, але якщо щось зробив по дому, як тут, я дуже швидко втомлювався. А чи знаєте, від кого могли заразитися? За час чергування в кінці березня, початок квітня, оглядали дуже багато хворих. Маски є, щиток є, все в нас є. Ну, на жаль, захист не гарантує нам 100% захист від коронавірусу. Ми з супругою, з жінкою моєю, отримали інформацію, що в нас є контакт з підтвердженим пацієнтам на COVID-19. На протязі одної години в нас взяли назофарингеальні маски і відправили додому. В середу ми отримали результат тесту, в мене позитивний. А як ви лікувалися? Ну, в даний момент лікарні мене призначають лікування і виконую всі інструкції. Лежу на животі, капання. Це моя рідна лікарня, так. Це я тут працюю. Я поверхом нижче працюю. Роль пацієнта в своїй лікарні тут дуже гарно. Якщо температура більш ніж 5 днів, то імунна система падає. Температура в мене трималася 8 днів. Я підсоєдинив до свого лікування антибіотик. Зараз я відчуваю себе добре. А скажіть, як лікарі, які от пережили це, воно страшно? 70-80% населення перехворіє цією хворобою. Коли я почав хворіти, я сподівався, що в мене ковід. Тобто чому? Ну, щоб перехворіти і забути цей жах. Да? От. А коли отримав тест, то я перетрухав. Да. Було страшно за себе, за родину, за моїх дівчаток. Ну, я думаю, що я скоро вже вискочу звідси, бо хочу похвалитись, у мене вже ПЛР-тест є від'ємний. Ніхто, ні жоден лікар, ні один працівник, ніхто не захищений від коронавірусу. І в даний момент, ну, попало мені, ну, що зробиш, такий мій хрест, треба його нести і виздоровити, і знову до роботи. А у вас немає бажання після всього пережитого звільнитися? Коли я йшов до медицини, я розумів, що я буду постійно стикатися з ситуацією, коли якась хвороба була, я можу її перехворіти, захворіти. Це така праця в нас. Ну, що? Ні, такого в мене бажання ніколи не було. Є команда, треба працювати, людям треба допомагати. А навіть думки такої не було. Саме основне, самоізоляція і вберегтися, щоб не захворіти. Носити маски, дотриматися правил гігієни – це саме основне. Старатися не контактувати лишній раз. На роботу, з роботи і утримуватися якнайбільше, якщо є можливість така. І скращувати імунітет. Ми переможемо вірус. Все буде добре. Дякую вам, одужуйте. Дякую. Добре, дякую. Борис Сичалко, програма «Вікна», СТБ.